З РСЗВ по Очакова та Куцурубу. Росіяни знову обстрілювали громади Миколаївського району. З 400 будинків вціліло менше 10. В село Партизанське, що на Миколаївщині, повертаються жителі. Наразі там живе 16 сімей. 1180 продуктових наборів для жителів деокупованих сіл. Представники Шевченківської громади на подарованому Німеччиною Мані розвозять допомогу. Випустили 40 реактивних снарядів по Очаківській та Куцурубській громадах, поранили одну людину. Такі наслідки обстрілів росіянами Миколаївщини, які тривали протягом минулої доби. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Що стосується масованого обстрілу 9 січня, то, за словами Кіма, понад 200 об'єктів було пошкоджено на території Очакова. Станом на 11 січня триває відновлення. На Кінбурдській косі люди продовжують жити в окупації, без зв'язку та без можливості отримати допомогу з боку української сторони. Що ж до питань економіки регіону, зараз розпочата процедура переходу Миколаївського глиноземного заводу у державну власність. Віталій Кім виступає за збереження робочих місць та відновлення роботи підприємства вже на інтереси України. Однозначно можна сказати, що він не буде працювати на російське ВПК. В будь-якому випадку ми намагаємося, моя ініціатива для того, щоб залишити робочі місця на цьому заводі, але по процедурі він переходить у державну власність і буде працювати виключно на інтереси України. Тому процедура йде, зараз коментувати зарано, бо є юридичні питання, які в процесі. Нагадаємо, завод призупинив діяльність 1 березня 2022 року у зв'язку із розпочатим Росією повномасштабним вторгненням на територію України. Підприємство належало російському олігарху Олегу Дерипасці. Міністерство юстиції України подало позов до Вищого антикорупційного суду щодо конфіскації активів Дерипаски, до яких належить і глиноземний завод. Повітряне командування «Південь» повідомляє, протягом доби від 10 січня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони збили російський безпілотний літальний апарат «Орлан-10». Ввечері 10 січня о 18:35 ворог реактивними системами залпового вогню знову обстрілював Очаків. Поранених немає. Протягом ночі з 23:34 10 січня до 2:02 11 січня ворог обстрілював з РСЗВ територію Куцурубської громади. Випустили понад 40 реактивних снарядів. За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, постраждалих немає. Втрати російських військ станом на 11 січня. Особовий склад – близько 112 960 осіб. Танки – 3094 одиниці. Бойові броньовані машини – 6159 одиниць. 2078 артилерійських систем, 437 реактивних систем залпового вогню, 217 засобів протиповітряної оборони. 285 літаків, 1862 безпілотних літальних апарати, 275 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4826 одиниць. Спеціальна техніка – 184 одиниці. 17 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Прилетіло в хату, прилетіло, я поряд бісіді, прилетіло в сарай, пол сарай нема, корови, йолки-палки, це. Стоїть, я випустив корову, випускав внутрі, і поїхав, жінка приїхала, забрала, бо машини не було, машина теж побита, жінка забрала в город. А потім я після 5 мая ще раз приїхав, а Польщі нас солдати не пускали. Сказали, що ви хочете тут померти, чи що, йолки-палки. Дрони прилітають, дивляться і стріляють по вас. Поки ми криємося, поки ми все це, думаємо строїться далі. Щось трохи дають, вон, брезенту подавали, понакривали. Що думаємо? У нас було десь близько 800 гектар землі. У нас 90 пайщиків. І зараз в цьому році ми їм оренду не виплачували, бо немає з чого. І
всі поля замінували. Ми навіть урожай не зібрали. Бачите, ці трактори, які ми змогли притягнути. Оце, що в нас ще це диски трохи вціліли, а так повністю ангар побитий. Два комбайни, один Дон згорів, Джон Дір побитий сильно, його треба ремонтувати. Треба якось поля розміновувати, заходити в поля, але ще нема як. Люди повертаються, люди хочуть до хати, люди хочуть додому. Одне у нас прохання таке, щоб розмінували поля, бо це наш бюджет, наше життя, чесно говоря. І щоб допомагали стройматеріалами, люди самі все зроблять, самі люди захочуть і самі все піднімемо. І щоб дали електроенергію, хоч би одну якусь лінію зробили, все. Життя хороше буде. Впродовж 9 місяців жителька села Центрально-Шевченківської об'єднаної територіальної громади проживала під окупацією російських військ. Жінка розповідає, важко було морально. Армія Російської Федерації викрадала та катувала людей, встановлювала свої правила. Тяжко було, тяжко, дуже тяжко було, морально тяжко було. Наскільки фізично, як морально, тому що вони прийшли зі своїми порядками, як би сказати, що нам не можна було там ходити без документів, нам не можна було ходити там навіть на сусідню вулицю, чого ви там знаходитеся, тому що цей в 5 вечора вже ви комендантську годину встановлювали. Тобто ми повинні, от літом, як ви розумієте, в селі літом 5 годин вечора, ми тільки виходимо на двір, тому що жара у нас, жарко дуже. Ми не могли цього, не знаю, що, як помогло нам, що ми так осталися, що село наше вціліло. Пропали в нас люди, це ж не знайшли ще всіх. Було таке, що і катували. Це такі були декілька случаїв. Після деокупації в селищі запрацювала сільська рада та магазини. Утім, з березня відсутнє електропостачання, вода та газ. Місцеві жителі пристосувались до таких умов, говорить Наталія. В село постійно приїжджають волонтери та привозять гуманітарну допомогу. Сільська рада почала працювати. Зараз люди починають, колонія нас там починають, теж запускають, буде працювати. Село живає, ждемо світ. Ждемо газ, воду, саме головне, щоб це, тому що ми вже почти рік скоро, як ми сидимо без цього всіх благ. Ми привикли, вже втяглися, приспособилися. Почали на кострах, а потім вспомнили добрі старі времена, балони. Почали заправляти балони, газові балони, підключати під плити. Так і це. Зараз зима на топках. Забезпечують усім. І ліки привозили, і лікарі приїжджають, це ж часто. По селам їздять, усім люди і хліб возять нам безкоштовний. Нам все привозять, слава Богу, ми вже ситі і довольні. В центральному окрузі проживає близько 780 людей, в сусідній доокупованій Новокиївці – 350. Шевченківська громада за підтримки волонтерів доставила у звільнені села продуктові набори. Розвантажували вантажівку гуманітарної допомоги військові, які постійно допомагають місцевим, розповідає староста села. Нам сільська рада надала харчові пайки, дуже великі, там і борошно, і крупи, і олія, і цукор. Від цієї громади нашого села, сіл Новокиївка Богородицька, дуже дякую за ці пайки. Після визволення в Новокиївку почали повертатися люди з Херсона, з Миколаєва, навіть з Києва, з різних місць, тому ж всі тягне до домівки. На даний час у Новокиївці проживає 350 чоловік. На жаль, поки що світла немає. Як у нас 12 березня, не стало світла, до цих пір світла в нас немає. Газ частково є природний газ, інші мешканці користуються пічним опаленням.
Шевченківській громаді німецькі волонтери передали вантажівку, на якій заступник голови громади розвозить гуманітарну допомогу у деокуповані села. Віталій Варяниця розповідає, кожні два тижні долає близько 50 кілометрів поганими дорогами, аби доставити жителям віддалених сіл продуктові набори та хліб. Ми возили сьогодні в деокуповані села, це село центральне. Вавілово, Шмідово, Новокиївка. Це там було борошно, рис, макарони, олія. На центральний округ ми завезли 763 набори, Новокиївський 417. Німці нам то допомогли, передали на громаду ман. Як ви бачили, сьогодні був повний ман, і по таким-то дорогам це цим маном та потихеньку то везли. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. До того, як зробили цю станцію по наливанню води, раніше набирали на другому роддомі. А зараз будемо набирати тут, так як ближче додому, і будемо пробувати, яка вона на вкус. Це дуже важливі такі пункти. Для того, що навіть куховарити вдома. На 2-3 дні достатньо 4 квашок. Грубо говоря, це 24 літри. Сергій Семенович займався установкою обладнання. Розповідає про механізм очищення води. Вода потрапляє сюди зі свердловини. Бере свій початок з автоматики, яка знаходиться. Потім поступає вона на перший механічний фільтр, який задержує пісок, більш крупні такі частинки. Далі вона потрапляє в систему зворотнього осмосу. В системі цієї стоїть механічний картридж, який задержує домішки більше 5 мікрон. Далі вода поступає з цього картриджа на ці мембрани, в яких саме проходить процес фільтрації. Тобто вона розділяє воду на потоки. Один поток очищеної води, він йде зразу в ємність, другий потік йде зразу в каналізацію, тобто він не задержує на собі грязь. Далі вода поступає з ємності на цим насосом, подається на картридж вугільної фільтрації. Його основна задача – вбрати те, що попаде з повітря в бак, і коригування присмаку води. Після цього вода поступає вже на крани видачі питної води. Ротаметр він показує, скільки він дає води чистої на ємність. Цей показник показує, скільки літрів на хвилину йде на каналізацію, а це для економії води. Контролер він контролює всі процеси осмосу. Пошуком приміщення для пункту очищення води займалися Євген Корольков та Максим Коваленко. Вирішили, що це буде на базі освітнього закладу. Дирекція та управління освіти підтримали ініціативу. Ми шукали, як це зробити, і виявилось, найкращий варіант – це зробити в школах та дитячих садочках свердловину, систему очистки, для того, щоб і зробити вільний доступ, вільну видачу для людей. Таким чином ми і людям даємо воду, і на майбутнє для дітей, для садочків, для шкіл буде чиста питна вода. Гроші на обладнання та ремонт приміщення надали благодійний фонд «Рішучі» та український співак Іван Дорн. За його рахунок придбали систему, за той рахунок, те, що він зібрав гроші, нам передав на «Рішучих», і «Рішучі» вже оплачували всі рахунки. Абсолютно все – свердловина, облаштування приміщення. Здесь таке було приміщення. Це колись була трансформаторна будка, стара. Зараз там в школі є нова, а це вже стара, довго тут стояла, розрушалася, і вона була в жахливому, просто в жахливому стані. Завезли сюди генератор, вже підключили. Якщо буде дуже холодно, у нас до кранів проведен теплий кабель, теплий шнур. Підключений, тобто крани замерзати не будуть, стіни все утеплювались, це приміщення теж утеплювалось. Всередині приміщення, там де система очистки, щоб воно там не закисло, іспарення, щоб цього всього не було, ми поставили там дуйчик. Я не підбивав загальний рахунок, в мене є рахунок, я їм передав, вони сплатили.
В Інгульському районі це 7-й пункт видачі очищеної води. Планують відкрити інші точки. Зараз ми працюємо над 95-м садочком. Там свердловина вже є, 66 метрів глибиною, така глибока свердловина. Там теж буде у нас кожна локація – це окреме від творчества. Ми думаємо, що там зробити, щоб воно було не так, як і у інших, але щоб воно було зручно для тих, хто буде приходити набирати воду. Пункт видачі очищеної води розпочав свою роботу 5 січня. Працює цілодобово. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Олена Серебрякова 9 місяців чекає на повернення з полону сина Владислава. Востання жінка говорила з ним 24 квітня на Великдень. Тоді сказав, що йдуть важкі бої і з ним може не бути зв'язку. 25 квітня Влад на зв'язок не вийшов. 30 квітня Олена дізналась, що син потрапив до полону. Спочатку був як безвісти зниклий, потім ми на каналах знайшли, що він дійсно в полоні, відео підтвердження. Ну і потім узнали, що він в полоні. Довго не знали, де і як, потім аж постійно їх перевозили з місця на місце, була інформація. І коли вийшов в ноябрі мальчик 79-й, і, ну, полонений, то сказав, що бачив його старий оскал СІЗО номер 2, що він знаходиться там, жив, здоров, тримається. На творчому вечорі «Повертайся живим» 11 портретів захисників України. Написала їх дружина військовополоненого Юлія. На них хлопці, які ще досі в полоні, які повернулись з полону, хлопці зі статусом зниклих безвісті. Тих є ті, кого вже немає, на жаль, поряд з нами. Є і ті, хто досі продовжує захищати нас. Ці портрети писати було емоційно важко. Проте найважче дався портрет загиблого брата Юлії – Анатолія. Під час нашої останньої з ним зустрічі ми мріяли, як ми одного дня зберемося усією родиною за дружнім столом. Я подарувала йому прапор України, бо він казав, що хлопцям він дуже потрібен. Це було якраз перед відправкою на схід. А він сказав, що дуже хоче, щоб я його намалювала. Жартували, що так, звичайно, я тебе намалюю, але я не могла навіть уявити, що я буду його малювати, коли його вже не буде разом з нами. Мета заходу – вкотре нагадати та прискорити визволення військових, а ще підтримати один одного. Вся та буденність, якою вони окутані, горе, втрата зв'язку з близькою людиною, всі ті негативні емоції, які переживають вони кожного дня, з цим дуже важко жити. І виникла ідея приготувати такий захід, підтримки, щоб всі могли отримати емоційну розрядку, щоб могли і від душі наплакатися, і емоційно відпочити. Захід організовано на базі Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Сьогодні артисти, миколаївські артисти, які заспівали пісні патріотичні, це ветерани АТО, які теж вийшли на цей майданчик. Це дійсно захід, спрямований на моральну підтримку сім'ям військовополонених і хлопців, які знаходяться безвісти зниклими. Віра, що хлопці обов'язково повернуться живими, надає певну моральну підтримку нашим сім'ям. Це другий захід, який організували жінки та матері військовослужбовців. Ніна Булах, Євген Мінаков. Новини на Суспільному. Миколаїв.